Пам'ятаєте, нещодавно була історія про те, що нібито неправильно зрозуміли заступника міністра освіти і науки України про те, що в університетах може бути обов'язковою військова кафедра. Ну, неправильно то неправильно, але я заходжу на профільний сайт «Новини освіти в Україні» і читаю дві підряд новини. Перша – МОН готує інфраструктуру для військових кафедрах. Кафедр у вишах, і друга – опитування, чи потрібна військова підготовка у вишах. Переходжу на опитування. Проголосували вже 50 людей, станом на зараз 68% проти. Проти. Я розумію, що це важливо. Я розумію, що підготовка людей військова в умовах небезпек і непрогнозованості нашого ворога – це важливо. Це рятує життя. Часто, коли ти знаєш медицину, коли ти вмієш стріляти, це інколи здатне врятувати життя. Мене інше турбує. Чому потрібно робити якісь вкиди, потім спростовувати це, а потім все одно накачувати цю ситуацію? Для чого? Чому не можна просто вийти до громадян і сказати, що, друзі, ми хочемо навчити ваших дітей в університетах стріляти і першим основам медицини. От я коли вчився в університеті, в цілому нас теж водили на стрільби, і медицина була. Тоді валеологія називалась. І нічого в цьому поганого не було. Я не розумію, чому потрібно мати такі совкові прихвати. Люди, які воюють із совком, люди, які говорять постійно, що в нас совєтське там минуле, самі при цьому мають ось такі методи. Ви не довіряєте суспільству. Чи суспільство не готово? Ви готові, а суспільство не готово? Суспільство, яке відстояло, суспільство, яке штурмувало військомати в перші дні війни, суспільство, яке утворило ТРО і величезний внесок зробило, допомогло регулярним збройним силам. Це суспільство не готово? Ну, серйозно? Чому потрібно так відносити до суспільства? Те, що у вас є посади, не означає, що ви стали розумнішими, а люди стали якимись не такими. Всі чудово розуміють, що потрібно. І можна просто людям нормально це сказати. А то таке відчуття, що, знаєте, люди якісь такі далекі, якісь такі недорозвинуті, що вони не зрозуміють, що потрібно. Я особисто не проти. Будь ласка, вводьте кафедри, вчіть студентів. Це такий навичок, який обов'язково знадобиться. Особливо, якщо в світлі тих новин говорять, що армія після війни буде обов'язково тільки контрактною. То, може, це не буде лякати молодь іти в армію, до речі. А той, хто не піде в армію, хоча б буде знати, як тримати рушницю або автомат в руках, як зупинити кровотечу. Телеграм-шапці профілю.